Краща чоловіча та жіноча роль, краще музичне оформлення та хореографія. На Дніпропетровщині нагородили переможців традиційного фестивалю «Січеславна 2021». Цього року театральну премію вручали вже в 29-те. Хто став володарем придніпровського «Оскару», знає наша Марія Требушенко. Актори, постановники професійних театрів Дніпра, Кривого Рогу, Павлограда, Кам'янського та Запоріжжя. У театрі драми і комедії пройшла церемонія нагородження переможців та лауреатів щорічного фестивалю «Січеславна-2021». Цьогоріч гран-прі журі присудило одразу двом постановкам двох театрів. Зокрема, статуетку одержала вистава «Пейзаж» Криворізького театру музично-пластичних мистецтв «Академія руху». Режисер Сергій Бельський зізнається, це не перша їхня нагорода на Січеславні, але кожного разу вони дуже хвилюються. Це неожиданно, тому що не було зрозуміло до кінця, тому що журі, коли робить обговорення, взагалі непонятно, чим закінчиться це все. Ну, ми готувалися, ми йшли до цього. Гран-при фестивалю також отримала вистава «Віслячок, який мріяв стати зіркою» Дніпровського міського театру «Ляльок». Її визнали найкращою постановкою для дітей. Наблюдаю за репетиційним процесом, кожен раз, як репетують наші актери, я кожен раз поражаюсь, як вони вкладають душу в кожне дійство. Вони так віддаються цьому процесу кожен раз. Я вважаю, вони дійсно заслужують цієї награди, тому що колосальний труд вкладається в кожну роль. Журі оцінювало конкурсні вистави в декількох номінаціях. Наприклад, краща режисура, сценографія, спектакль, жіночі та чоловічі ролі, найкраща пластика, музичне оформлення та студентська робота. Театрали кажуть, фестиваль «Січеславна» – одна з найважливіших культурних подій для Придніпров'я, бо там народжуються нові таланти і з'являються унікальні спектаклі. Це фестиваль професіональний, зроблений для того, щоб повищати професіоналізм театру. Через пандемію коронавірусу карантинні правила діяли і на «Січеславні-2021». Організатори обмежили не лише кількість місць у глядацькій залі, але й число конкурсантів. Цього року у фестивалі взяли участь 15 професійних театрів, які представили 17 вистав. Кількість вистав в програмі фестивалю була вдвічі меншою, ніж завжди. Зазвичай фестиваль «Січеславна» – це 34-35, деколи до 40 вистав. Кількість переглянутих вистав в чомусь полегшила вибір. Переможці театрального конкурсу отримали грошові призи. Цьогоріч преміальний фонд «Січеславна» склав майже 130 тисяч гривень. Марія Требушенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».